У Львові небувалий наплив туристів. Цьогоріч столицю Галичини вже відвідало більше як 500 000 туристів, підрахували міські посадовці. Самі ж туристи зізнаються, столиця Галичини їх манить не лише славною архітектурою, а й оригінальною кухнею. Львів приваблює дуже своєю кухнею, дуже смачно. Вчора куштував цікавий салат «Червона курка», дуже цікаве поєднання компонентів. Ой, ми їли от ці всякі подливки з білими грибами, яких у нас немає. В общем, вкусно дуже. Понравилось, толсте, їдемо домой. Львів – це екзотика, це частина Європи, але дещо інше. Ось чому ми вирішили приїхати сюди. Ми бачили, що тут багато старовинних площ. Алкоголь ще не пробував, але сьогодні ввечері буде горілка. Разом з туристами зростає їхній попит саме на українського виробника, на українські страви, українські напої, тобто а саме на львівських виробників. Акцент, тобто вони ставлять на львівських виробників, оскільки вони хочуть скуштувати щось львівське, щось традиційне, скажімо. Бармен Олег одного з львівських ресторанів розповідає, українські напої туристи не лише куштують у закладі, а й беруть з собою як подарунки. Дуже багато іноземців приїжджає до нашого закладу і питаються про львівського виробника горілки. Ми пропонуємо горілку Морошу, вони задоволені. Більшість з них замовляють ще раз. Львівську горілку Мороша виготовляє відомий на всю країну горілчаний завод «Гетьман», що знаходиться у Львові. Це єдиний алкогольний напій на основі карпатської мінеральної води, яку беруть зі справжнього високогірного джерела.